Там ніхто не чекає на таку, як ти. Ти порушуєш правила. Чому ти не можеш бути, як твоя сестра? Єлизавета, ви всіх наразили на небезпеку своєю впертістю. Ти знищиш його. Я хотіла, щоб дружина підтримувала Франца. І це не ти, Єлизавета. Мені потрібно те, що буває щасливою. Ти не зможеш бути імператрицею. Ти гадки не маєш, що робиш. Подорослішуй, сісь. Зви мене, Єлизавета.